У Дніпрі припинили діяльність потужного наркокартелю. В складі банди, яка налагодила виготовлення та збут метамфетаміну, були 8 чоловіків. Більшість із них має кримінальне минуле. Операцію по затриманню 32-річного ватажка банди та його поплічників здійснили бійці спецпідрозділу «Корт». Під час обшуків правоохоронці знайшли та вилучили важкі наркотики та марихуану, а ще кілька одиниць вогнепальної та пневматичної зброї. В поліції констатують, продаж зілля відбувався через систему закладок, а гроші надходили на спеціально відкриті банківські рахунки. В злочинній групі був чіткий розподіл ролей. Хтось був закладчиком, хтось організатором, хтось оператором, а хтось фасувальником. Наразі всім затриманим загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років.